Півтора мільйона гривень заборгованої зарплатні сьогодні має виплатити своїм працівникам Чернігівський завод радіоприладів. Вранці вони пройшли пішою ходою від стін підприємства до міської ради. Просили, щоб міська влада посприяла у виплаті зарплати. Як це було та чого домоглися люди, знає Анастасія Лоза. Восьма ранку на прохідній Чернігівського заводу радіоприладів збираються працівники. До середини заходять не усі. З вимогами по виплаті заробітної плати йдемо під міську адміністрацію, бо людям не платять від 15 до 10 місяців зарплати, щоб і міська адміністрація в цьому напрямку робила якісь кроки, щоб допомагала людям. Ми що платимо налоги, я думаю, в мерію нашу городську і платимо налоги. Мер хай теж допомагає. Да. Як це так? Кому? Ми взагалі нікому не треба, абсолютно залишились. Це третя акція протесту робітників Чезари за останні два тижні. Вперше вони пікетували завод 15 листопада. З того часу, кажуть, грошей не отримали. Зарплату! Зарплату! А до кого ще йти? Якщо Чезара нам не платить зарплату, Чезара не платить податки. Правильно? А що, мерія не бачить, що Чезара не платить податки вже 9 місяців? Чи може вона платить, а нам зарплату не платить? Хай мерія розбирається, як це так? До міської ради прямують вулицею Шевченка по проїжджій частині. Мы обращались в прокуратуру, мы обращались в полицию, мы дважды звонили на урядовую горячую линию, дважды звонили. Они спустились в Держпрацу. Держпраце, мы разговариваем с Держпраце. Держпраце говорит, мы ничего не можем сделать. Да, долг есть, мы пишем приписы, они не выполняют. Просто говорит, платят штраф 11 тысяч, смеются нам в глаза и все. До мітингувальників виходить заступник міського голови Сергій Фесенко. Зараз в обласній державній адміністрації чекає Романова Наталія Андріївна і готова надати повну інформацію. За даними Департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації, на сьогодні підприємство заборгувало працівникам 2 мільйони 800 тисяч гривень. Посилаючись на фінансового директора Чезари Віталія Кучеренка, в обласній адміністрації робітникам обіцяють – частину зарплатні отримують сьогодні після обіду. Сьогодні вам пропорційно виплатять 1,5 мільйона. Перша проплата сьогодні всі отримають, а пообіцяв, чітко дав обіцянку, що максимум вівторок, середа наступного тижня буде ще наступний транш, який буде проплачений також співробітникам Чезари. Крім того, облдержадміністрація направила листи до підприємств, які досі не розрахувалися із заводом радіоприладів за вже виконані замовлення. Написали два адресні листи. Один – секретарю Ради національної безпеки Турчинову, і другий лист – генеральному директору «Укроборонпрома» Бутіну. Доклали до цих листів ваші вимоги. Нас услышали. Наконец-то над нами стали люди общаться. Наших, первая величина нашего города. Вот. Какие-то вроде бы теперь будут у нас уже 1,5 мільйона. Ждем обещания, очередные обещания или нет. Працівники кажуть, якщо сьогодні не отримують гроші, продовжуватимуть протестувати. Будемо далі добиватися. Тобто ми вже тепер не будемо останавливатися. Нам нема смисла останавливатися. Анастасія Лоза, Роман Репа. Новини на ЮА Чернігів.